Добрий вечір. В ефірі програма «Тема дня». У студії для вас працюють Інна Халеп. Дякуємо за жестову мову Ганні Кириченко. І сьогодні ми говоритимемо про те, як обрати майбутню професію, аби мати гідну зарплатню та умови праці. І, власне, які найпопулярніші спеціальності серед старшокласників та що пропонує ринок праці. Сьогодні ми будемо говорити із Оленою Житовою, начальницею відділу профорієнтації Запорізького обласного центру зайнятості. Я вас вітаю, пані Олено, в нашій студії. Нашим телеглядачам я хочу нагадати, що ви можете телефонувати під час прямого ефіру до нашої студії за телефоном 239-02-19. Будемо відповідати на ваші запитання. Також триває наживо трансляція програми у Фейсбуці та на нашому сайті UA-Запоріжжя. Долучайтеся до обговорення, пишіть свої запитання у коментарях. І от навесні 2019 року серед випускників 9-11 класів загальноосвітніх шкіл Запорізької області було проведено соціологічне дослідження спеціалістами обласної служби зайнятості. Цю інформацію була оприлюднена на сайті обласної державної адміністрації. І от опитування було проведено, в ньому брали участь 4138 школярів, 36 загальноосвітніх шкіл та 2 виховних комплексів. Результати цього опитування показали, наскільки сучасні випускники готові до вступу в доросле професійне життя та які професії обирають. Ми підготували за цими даними інфографіку, тож давайте подивимося, куди планують вступати, до яких навчальних закладів. Тобто 47,7% вступатимуть до вищих навчальних закладів. 26% до технікумів, 15,9% до професійно-технічних навчальних закладів, 4% планують піти працювати, а 6,4% планують взагалі виїхати за кордон. І особливо ця тенденція визначається у школярів, які проживають у сільській місцевості. От, пані Олене, перше запитання, от як ви вважаєте, 47,7% планують вступати до вищих навчальних закладів, чи правильний вибір вони зробили? Ну, я хочу сказати про те, що двічі на рік ми проводимо анкетування школярів щодо професійного вибору. І навесні ми проводимо в квітні місяці підсумки нашої роботи профорієнтаційної серед школярів і дивимося на наші резерви, на наші перспективи, що ще ми можемо зробити в травні місяці, може в літню кампанію з дев'ятикласниками, з десятикласниками, що ми ще можемо, яким чином ми можемо їм допомогти. Ну, я думаю, що це виправдані, так сказати, дослідження і відсоток старшокласників, особливо це стосується 11-класників випускних класів, які збираються вступати до вищих навчальних закладів, тому що опитування ми проводимо серед 9-х та 11-х класів, і переважна більшість із цих відсотків – це 11-класники. Ну, я хочу сказати, що дослідження наші показують, що в 70% вибір професії випускники роблять, ну, скажімо так, за рекомендаціями і за згодою батьків. Тому що дуже мало бюджетних місць в вузах, тому старшокласники, ну, прислуховуються до батьків. А батьки, от теж такий факт, коли ми проводимо наші профорієнтаційні заходи з батьками, ми бачимо, що ті батьки, які працюють робочими, заробітничими професіями, вони, як правило, хочуть, щоб діти закінчили вуз і отримали інженерну, наприклад, професію, або ж пішли в лікарі і так далі. Тобто батьки, ну, мабуть, хочуть кращої долі для своїх дітей, тому вони підштовхують, рекомендують, радять випускникам іти до вищих навчальних закладів. Ну, якщо аналізувати ринок праці, да, малий статус безробітного у нас із січня по травень 35,8 тисяч безробітних. Із них 11,8 це молодь до 35 років. Це майже 32,9% від загальної кількості безробітних. І в цьому складі молодь до 35 десь близько 400 випускників вузів.
Ну, це 215 – це вузи, і 174 – це професійно-технічні навчальні заклади. Тобто, ну, батьки і діти, які ще не визначились з професією, мабуть, мають задуматися над цими показниками, над цими цифрами і завжди враховувати ринок, ситуацію на ринку праці. А які причини оцього безробіття саме випускників? Ну, причини безробіття, ми знаємо, що роботодавець віддає переваги професійному досвіду молоді. Ну, от з тієї молоді, яку я вам назвала, десь 70,2% – це молодь, яка мала професійний досвід. А от останні – це ті діти, які мали професійний досвід десь до одного року, або ж це випускники вузів. І це професії, які, ну, не затребувані на ринку праці, це професії економістів, це професії юристів. Ми ще повернемося, в мене ще є такі уточнюючі запитання. От щодо цього опитування, особливо тенденція щодо виїхати та працевлаштуватися за кордоном визначається у школярів, які проживають в сільській місцевості. От чому, на вашу думку? Чому сільські діти хочуть виїхати за кордон? Ну, мабуть, тому що, ну, по-перше, що на селі не так багато роботи, і це треба відстежувати, які це сільські, яка сільська місцевість, да? Тому що якщо ми будемо брати Токмацький район, то там дуже мало вакансій, і тому діти прогнозують, і батьки разом з ними, що вони не зможуть працевлаштуватися, і потрібно виїжджати за кордон. По-друге, це, ну, скажімо так, вплив, може, і ЗМІ про те, що за кордоном і зарплатня більша, хоча, може, діти не враховують те, що треба мати якийсь професійний досвід для того, щоб виїхати за кордон і бути затребуваним, і отримувати гроші. Ну, трошки тут, мабуть, ще такий є мрійність така наших випускників, тобто я поїду за кордон і зразу ж буду отримувати дуже високу зарплатню. Тобто оце нестиковка і дисбаланс от такий, тобто ми завжди кажемо, брак інформації і інформації виваженої і справедливої, да? Тому що всі розказують, як там гарно, які великі вони зарплатні отримують за кордоном, але ж про те, які ризики можуть очікувати цих випускників, мабуть, мало хто розповідає, тому це такі факти є. І от щодо ще даних цього соціологічного дослідження, 39% з тих, хто брали участь в цьому анкетуванні, ще не визначилися або мають сумніви щодо подальшого вибору професії. От як ви це прокоментуєте? Ну, це великий відсоток, але ж я кажу, що дослідження проходило десь в лютому місяці. У нас в службі зайнятості традиційно з лютого по березень проходить місячник профорієнтації. І от ми хотіли перед місячником подивитися, наскільки діти вже спрямовані на професію, на подальший професійний вибір. І тому це от такі, ну, якби сирі такі дані. 30% – це дуже велика кількість дітей. Я гадаю, тобто до травня, я думаю, що, ну, по-перше, місячник профорієнтації – це дуже така широкомасштабна профорієнтаційна робота серед усіх учасників навчального процесу. Це вчителі, це і батьки, це і діти. І це таке, знаєте, на протязі цілого місяця ми проводимо якусь профорієнтаційну роботу. Тобто, це таке погруження дітей в профорієнтацію. Ну, ми гадаємо, що це все-таки буде сприяти тому, що десь 50% від цієї кількості все-таки визначилися. Ну, тепер ми тільки слідуючі дослідження будемо проводити в вересні місяці наступного навчального року. Тому я думаю, що там такі дані. І от щодо того, що ви розпочинали казати, які найпопулярніші професії, от серед старшокласників також ми підготували на основі цих даних інфографіку. Давайте подивимось. І от 20% респондентів визначили, що це програміст та лікар. Далі на другому місці це вчитель, перекладач, веб-дизайнер, економіст, юрист, журналіст, ветеринар, агент з туризму, психолог, поліцейський. На третьому місці це перукар, візажист, манікюрник, фахівець нарощування вій, тату-майстер, стиліст, блогер, бариста, дієтолог, фітнес-тренер, лайф-коуч.
Серед робітничих професій лідирують автослюсар, кухар, кондитер, водій, перукар, електрогазозварник та тракторист. Це, за інформацією, повторю, на сайті обласної державної адміністрації 7 червня була оприлюднена ця інформація щодо цих досліджень. І от 20% респондентів – це програміст та лікар. От що пропонує ринок праці? Ну, по-перше, я хочу сказати, що дослідження ми проводимо вже майже 8-10 років, да? І вибір наших респондентів завжди змінюється. І дуже гарно, що, ну, наприклад, ще 4 роки назад на першому місці були юристи, економісти, перекладачі, зараз це IT-спеціалісти, лікарі. Особливо лікарі – це дуже гарно, тому що лікарів потребує ринок праці. І я хочу сказати, що якщо нам аналізувати наш ринок праці, то переважна більшість – це некваліфіцірований труд і це робітничі професії. Це в Запорізькій області. В Запорізькій області. Але ж, бачите, діти хочуть бути і програмістами. Лікарі у нас є. Лікарі є. Вакансії лікарів. Вчителі є. Веб-дизайнерів небагато. Ветеринарів, агентів. Ну, тобто, от я кажу, що серед робітничих професій найбільша кількість вакансій, які має ринок праці. І, ну, якщо ми будемо казати, треба обирати ці професії, чи не треба, я хочу сказати, що саме головне – це професіоналізм. І завжди, коли до нас діти приходять, я завжди їм говорю, що потрібно всякий час вдосконалюватися, потрібно працювати з самого початку для того, щоб ти попробував професію, для того, щоб ти розумів, чого вона буде від тебе потребувати, в чому будуть її ризики, в чому буде ускладнення цієї професії, і тобі, приміряючи її на себе, тобі треба визначити, чи це твоя професія, чи ні. І тому рівень зарплатні. І зарплата, і зарплатня, вона ж теж буде залежати. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо лікарів і педагогів, да, зарплата у них залежить від чого? Від стажу роботи, від кваліфікації, від стажу, від кваліфікації, і тут складається оця заробітна плата, тому що старт, от, наприклад, для педагога, старт починається з 5500. Да? Тобто ти можеш досягти цього, якщо ти будеш постійно працювати, якщо ти будеш постійно розвиватися і удосконалюватися професійно. Тому тут заробітна плата, у нас є показники заробітної плати. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо от лікарів, наприклад, да, стоматологи, дерматологи, це від 10 до 30 тисяч. Да? Але ж тут буде атестація залежить, ну, залежить і рівень атестації, і буде залежати рівень, да, кваліфікації, і рівень, і стаж роботи, скільки людина працює. Тому от такий розрив і така динаміка. Якщо ми будемо брати веб-дизайнера, це може бути теж до 40-50 тисяч, але ж опять-таки один веб-дизайнер буде отримати так, а другий веб-дизайнер буде отримувати 5 тисяч, наприклад, тому що, ну, веб-дизайнер – це така творча робота, і це така креативність повинна бути у людини для того, щоб давати от таку високу результативність і для того, щоб бути, ну, забезпечувати першочерговість компанії, в якій буде працювати ця людина. Якщо ми будемо брати перекладача, це теж від 10 до 15 тисяч. Якщо ми будемо брати IT-спеціаліста, це від 20 тисяч. Навіть у Запорізькій області? В нашій Запорізькій області. Але ж я наголошую, що для цього, для того, щоб не тільки почути оцю високу зарплату, але ж оцінити свої можливості, свої здібності і свою працездатність. Тобто, ну, от таких висот може досягти людина, яка постійно працює, постійно розвивається. Знаєте, у нас запорізькі школярки будуть представляти Україну на міжнародному IT-конкурсі в Америці. Але спочатку вони перемогли на загальнонаціональному рівні в Києві, і взагалом там змагалася 21 команда з різних міст України. І я пропоную, давайте подивимося сюжет з цього приводу.
На конкурсі «Честь запорізьких навчальних закладів» відстоювали сестри Варвара і Параскева Овчаренко, Єлизавета Еренбург і Ольга Табунщик. Вони створили мобільний додаток «Meal for Will» – «Їжа за бажанням». Він дозволяє скоординувати волонтерські організації з ресторанами і супермаркетами, які займаються безпритульними, щоб допомагати в боротьбі з бідністю і не викидати продукти даремно. Менторка запорізької команди «Proof Eat» Дар'я Табунщик довідалася про такий конкурс ще в 2017 році. Тоді взяти участь у ньому її запросила тітка, згадує дівчинка. Того року Дар'я їздила до Сан-Франциско, але не боролася за грошовий приз, а переймала досвід. Нині ж керує проектами. Аби зібрати команду, Дар'я Табунщик побувала у 6 запорізьких школах та гімназіях. У червні та липні йде ще міжнародне оцінювання робот, бо Technovation – це міжнародний конкурс. І судді з різних країн, вони оцінюють дівчаток, тобто ту інформацію, що вони завантажили на сайт. І вже потім буде відомо, які команди виграли. Це 6 старших команд та 6 молодших, які команди будуть змагатися за гроші. Участь у конкурсі брали учениці віком від 10 до 18 років. Всі, хто старше, могли бути менторами. Учасникам не обов'язково було мати технічну чи економічну освіту, зазначила Дар'я Табунщик. Моя місія була залучати дівчаток до проєкту та допомагати їм адаптуватися в нових сферах, бо ця програма, вона розрахована на дівчат, які взагалі раніше не пробували себе ні у програмуванні, ні у бізнесі, тобто це все для них нове. Назва команди «Proof Eat» складається з перших літер імен 4 учасниць. Найстарші з них – Варварі Овчаренко, 16 років. Участь у конкурсі бере вперше. Вивчати математично-інформаційний профіль почала ще у 8 класі. Інші учасниці – Параскеві Овчаренко, 14 років. Для неї цей досвід також перший. Як найстарша учасниця в цьому конкурсі? Як найстарша. І в цьому конкурсі мені довірили розробляти бізнес-план оформлення презентації, яка потребує знання англійської мови і програмних інструментів. Ті, хто молодші, то збирали інформацію. Для мене досвід розробляти такий додаток був перший. На все це нам виділили 12 тижнів. Нам треба було розробити сам прототип додатку, презентацію, бізнес-план, міні-піч-відео. Наш додаток «Meal for Will» – їжа за бажанням. Ми вирішили розробляти саме такий додаток, бо зараз такі проблеми, як харчування людей та збереження довколишнього середовища, дуже важливі. Безхатченки потребують нашої допомоги. Помагала робити стенд. Я допомагала робити стенд, презентацію та шукати інформацію. Вирішила долучитися до команди, бо моя сестра також в ній. Спочатку мені було важко, бо я нічого не знала. А зараз я вже розбираюся в багатьох речах. В нашу перемогу вірила одразу. Я сподіваюся, що скоро наш додаток потрапить до плеймаркету, де можна ним буде користуватися. У серпні цього року запорізькі школярки поїдуть на світовий етап конкурсу Technovation Challenge 2019, який відбудеться в Сан-Франциско. Пані Олена, от як старшокласникам розібратися під час вибору професії, чи це данина моді, чи це все ж таки в нього є здібності, ну, наприклад, до IT? Ну, в чому існує, наприклад, в профорієнтації існує така формула «хочу, можу і треба». Ми завжди її повторюємо, вона трошки відозміняється, але ж нам треба завжди враховувати, що я хочу, але що я можу. Да? Для цього існує дуже багато, мені кажеться, фахівців, і є психологи в школі, є соціальні педагоги, і є фахівці служби зайнятості, які можуть допомогти, тому що в одиначку дитина не зможе зробити такий вибір. Батьки, звісно, допомагають їм якимось чином, але не завжди вони враховують те, що служба зайнятості і профорієнтація служби зайнятості може стати у нагоді, може допомогти і батькам, і дітям. А як до вас можна звернутися? Можна звернутися до любого центру зайнятості, до фахівців з профорієнтації і попросити пройти тестування. Я хочу зараз розказати про те, що у нас є дуже гарна платформа, онлайн-платформа «Моя професія – консультаційна мережа». Розроблена вона в жовтні місяці Державною службою зайнятості, запущена. І в чому пріоритет цієї платформи в тому, що діти в браузері свого комп'ютера можуть пройти це тестування. Тестування складається з 3 блоків.
Один блок націлений, ну, спрямований на визначення професійних здібностей, другий блок – це інтелектуальний розвиток, і третій блок – соціальний інтелект дитини, яким чином вона взаємодіє, яким чином вона працює в колективі. І я думаю, що оце тестування і результати тестування дуже будуть в нагоді і батькам, і вчителям, тому що ми не завжди розуміємо наших дітей, тим паче, що зараз ми всі знаємо, що це нове покоління, це покоління Z, як кажуть, родилося уже з мишкою в руці, да? І тому нам треба їх пізнавати, і нам треба самим, може, трошки якось підтягуватися до цих дітей. Тому вони можуть звернутися до наших фахівців, попросити код, і вдома вони можуть зайти з цим кодом, вдома заходять вони на платформу, тестуються, за результатами вони можуть подивитися результати самі. Але ж, коли вони пройдуть от всі три тести, вони отримають брошуру, в якій буде розписано саме ті професії, на які вони можуть орієнтуватися. І рекомендації за цим тестуванням можуть дати наші професійні фахівці, профконсультанти, але ж вони самі можуть це подивитися. І я кажу, що тест великуватий, 3 години десь ми плануємо його проведення, і особливо IQ-тест там, ну, займає більшу частину часу. Але ж по результату дуже гарні і дуже такі професійна інтерпретації іде особистості дитини, яка тестується. А от ми знайшли, наша творча група знайшла також розділ з тестування на сайті обласного центру зайнятості. Давайте подивимося. От можна зайти, там є тести, можна, да, там також, да, потрібно, да, це, зареєструватися. Да, платформа це профорієнтації інша, та так? розвитку кар'єри. Да. Ну, це трішки інший погляд. Але тут є батарея тестів, і дитина сама визначає, що їй пройти. Да? Вона проходить, вона дивиться свої результати, але ж якщо будуть якісь питання, вони завжди можуть звернутися до фахівців служби зайнятості і розібратися разом. Тобто фахівці допоможуть і подивитися і ті професії, які рекомендовані цим дітям. Тому вивчення себе, вивчення своїх особливостей, здібностей – це, мабуть, перше, що потрібно визначити для того, щоб оце задовольнити, оте моє хочу. Да? Але ж без ситуації на ринку праці, без врахування затребуваності професій, теж не дуже потрібно спішити і робити поспішні якісь висновки. Тому оцей комплекс, він і буде працювати на правильний вибір професії. Тому ми тут в нагоді станемо для наших старшокласників. Ну, наша програма вже завершується. Можливо, от кілька слів влітку. Як ви, чи плануєте ви також співпрацювати з навчальними закладами щодо профорієнтації? Ну, я хочу дуже коротенько сказати, що ми розробили 4 профорієнтаційних квести різної спрямованості для різних вікових категорій дітей, і вони дуже великою популярністю користуються у наших школярів, починаючи від 7 до 11 класу. В цьому році родзинкою нашого місячника профорієнтації була профорієнтаційна гра «Лего кар'єра». Це теж наш здобуток, це наша розробка, вона затверджена Інститутом підвищення педагогічної освіти. І за цей період з січня місяця в місячник профорієнтації ми провели майже 50 ігор в школах області. Ну, але ж наша профорієнтаційна робота не завершується, і влітку наші фахівці виїжджають до закладів оздоровлення дітей і там проводять профорієнтаційні заходи. Ну, це ж така невимушена обстановка, інтерактивні якісь ігри, загадки, вікторини, ті ж квести, та ж профорієнтаційна ця гра, все це от так, в такій невимушеній обстановці теж робить своє діло. Тобто діти, граючись, теж замислюються над тим, яку ж професію їм обрати. Ну, я розуміла, маємо вже завершувати. Тут може просто останнє слово. За який термін ми маємо визначити, діти мають визначитися із майбутньою професією? За рік, за два?
до завершення? Я б так не казала, не за рік, не за два. Тобто розумні батьки починають придивлятися до своєї дитини ще з маличку. І вони, я би рекомендувала їм організовувати різні напрямки ігор, які будуть погружати дитину от в професійний світ. Там десь медицина, там десь педагогіка, там десь робітнича професія, там десь малярство. Ну, тобто придивлятися. І, так, придивлятися. Дитини. Далі починається, пішла дитина в школу, батьки теж дивляться, на що більше є б спрямування у дитини, на який блок предметів, тому що до кожної професії треба предмети. Ну, а далі, далі пішли психологи, соціальні педагоги, наші фахівці, до яких вони завжди можуть звернутися для того, щоб провести начальну діагностику. Початкова діагностика проходить 7 класу. Я зрозуміла. Маємо завершувати, вже брак часу. Будемо ще повертатися неодноразово на Суспільному до цієї теми. На все добре. Дякую, до побачення. До побачення.